З 1 травня нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги зазнали суттєвих змін. Кабінет міністрів України, виходячи з попередніх років, переглянув свої постанови та вніс відповідні зміни. Причиною цьому, за словами керівництва обласного департаменту соціального захисту населення, стало те, що багато отримувачів субсидій не повинні були їх отримувати. Приблизно 50% домогосподарств області є отримувачами субсидій. І серед тих отримувачів далеко не бідні люди. Але це було дозволено тим порядком. Такий був порядок. І по тому порядку ми діяли і відповідно до того порядку призначали ту субсидію. Для більшості домогосподарств нарахування субсидій проводитиметься автоматично. Однак для окремих сімей з 1 травня необхідно знову подати заяву та декларацію в органи соціального захисту. Це стосується непрацюючих осіб працездатного віку, в яких відсутні доходи або ж вони менші за мінімальну зарплату. Також до цього списку входять внутрішньо переміщені особи, орендарі та сім'ї, в яких відбулися зміни у складі сім'ї. Особи, які не мають доходів зовсім, або їхні доходи менше, ніж розмір мінімальної зарплати, такі домогосподарства повинні заново подати декларацію. Це для того робиться, щоб управління соцзахисту мали змогу перевірити їхні доходи. Про субсидію варто забути тим сім'ям, у яких житлова площа для квартири перевищує 120, а в будинку – 200 квадратних метрів. Власникам, які мають транспортні засоби не старші за 5 років, особам, які здійснили покупку на суму 50 тисяч гривень та більше. Ну і, звичайно, боржникам. Заробітчани також потрапляють в цей список. Якщо людина не працює та знаходиться більше ніж 60 днів за межами країни, то вона втрачає можливість отримувати субсидію. До доходу будуть включатися, як зазначила колега, члени сім'ї. Тобто, як уже зазначалося, якщо є сім'я, яка визначена сімейним кодексом, це чоловік, дружина, неповнолітні діти, незалежно від факту проживання, вони є сім'єю, то ми доходи беремо, але соціальний норматив для призначення субсидій на таку особу не розраховується. Станом на 1 січня поточного року на Закарпатті 160 тисяч домогосподарств, які отримують субсидію. З відповідними змінами в порядок їх нарахування кількість отримувачів, за прогнозами соціального захисту населення, скоротиться щонайменше вдвічі.